Святий Престол дає добром. Папа Римський Франциск готовий стати посередником у переговорах між Україною та Росією. Про це у коментарі італійським ЗМІ заявив кардинал Леонардо Сандрі. Щоправда, з ремаркою, деталі ймовірної зустрічі Зеленського та Путіна Святому Престолу поки невідомі. Нагадаю про те, що Зеленський та Путін таки поговорять тет-а-тет, стало відомо днями. Це підтвердили обидві сторони. Для зустрічі Зеленський запропонував Ватикан, бо вважає його ідеальним місцем для діалогу про мир. У Кремлі до перемовин готові, але за умови, що не говоритимуть про Донбас.